Обстріли Харківщини минулої доби ворог продовжував масово обстрілювати цивільну інфраструктуру та мирне населення Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Вчора ввечері росіяни завдали авіаційного удару по місту Вовчанськ. Пошкоджено 2 житлові будинки, господарчі споруди та ринок. Сталася масштабна пожежа. Горіло біля 60 торгових павільйонів. Внаслідок обстрілу подружжя 68 та 54 років зазнали поранення. Допомогу їм надали на місці. Інформація щодо кількості постраждалих уточнюється. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше 5 житлових будинків. Поранення отримала 18-річна дівчина, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району було поранено 77-річну жінку, госпіталізована у важкому стані. У селі Кутківка Куп'янського району внаслідок обстрілів сталася лісова пожежа. Залишається високою мінна небезпека. У Балаклії Ізюмського району жінка 60 років у центрі міста наступила на протипіхотну міну «Пелюстка». Госпіталізована з осколковими пораненнями в стані середньої тяжкості. Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 33 оперативні виїзди, а в результаті ворожих обстрілів протягом доби сталося 2 пожежі. Після 22-ї стався масований обстріл міста Вовчанськ. Окупанти гатили з авіації прямо по центру міста. В результаті удару виникли пожежі, на ліквідацію яких рятувальники виїхали відразу після припинення вибухів. По прибуттю до місця події було виявлено 2 осередка горіння – на території приватного домоволодіння та на місцевому ринку. Так, у першому випадку горіли 2 житлових будинки – літня кухня, 2 надвірні забудови на загальній площі 500 квадратних метрів. Ще 10 сусідніх будинків зазнали пошкоджень. За попередніми даними, постраждали 2 людей. У другому випадку горіли близько 60 торговельних павільйонів на площі 1000 квадратних метрів. Крім того, вогнем і вибуховими хвилями пошкоджені ще близько 150 павільйонів. Лише у четвертій рятувальникам і вогнеборцям вдалося загасити всі осередки горіння. Люди продовжують вести шкідливу господарську діяльність, випалюючи сухостій. Протягом доби рятувальники ліквідували 14 пожеж на відкритих просторах та екосистемах. Загальна площа знищеної вогнем рослинності склала біля 11 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 100 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Наші бійці продовжують тримати позиції та давати відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.